місто Іллінці. Цього року воно відсвяткувало 626 років. Багато це чи мало? Усе починається в порівнянні. Щодо вічності, можливо, мить, а для реальності – частка життя, насичена і вагома. Іллінці усе ж залишаються містом, у якому мистецтво знаходить для себе затишні домівки. У кожної людини є своє кредо, своя роль у життєвій долі. Творче кредо методиста Іллінецького районного будинку культури, керівника народного аматорського колективу української пісні «Відлуння» Людмили Левченко не просто співати, а жити піснею. Сотні концертів, тисячі кілометрів відміряв за 9 літ колектив «Відлуння». І іллінчани не можуть навіть уві сні уявити, ну як це Люся Левченко не порадує їх новими заходами. І радує, тут тобі й мамині обереги, хустка тернова, рушникова доля, батьківська хата, різдвяні та великодні свята. Та хіба все злічити? Ось і цього дня, на 10-ту річницю, до куми Людмили на посиденьки приїхали фольклористи, співаки, щоб вклонитися господині за подвижницьку працю, за українську пісню, за звичаї і обряди, які вона несе в майбуття. Oh!
А нагодою став фестиваль «Докуми у гості», організатором якого стала прекрасна жінка, творчий художній керівник, сьогоднішній ювіляр Людмила Григорівна. За столами все справно виходить.
кожен з вас хай щастя має. Сьогодні подарувати цю хустку. Хай ця хустка душу зігріває або здоров'я подає, а ясне сонце хай віконце заглядає на многії і благії літа. Зелені в саду, зелені в саду.
ясного на столі, неба мирного і голубого, ще довго жити і творити на землі. Хай лунають пісні, от від посмішок сяють обличчя, частіше збиратись у колі тіснім. Дай Боже здоров'я на ціле сторіччя! У Подільському краю піснями вишиті стежини, зелені верби над ставком і білі квіти на калині. Тут сонечко сходить грайливо, огорта ліси й поля, і усім, усім на диво в квітах ніжиться земля. Тут веселки кольорові поміж ставків воду п'ють, паничі і чорнобривці до осені в садах цвітуть. Піснями славиться Поділля, хоч не хоч, а заспівай, вишивками і рушниками славиться Подільський край. І повертають нас дороги в село до білої хатини, до прабабусиних пісень, які живуть в серцях родини. Цей проект незвичайний. Ми дійсно познайомилися тут з вами, іллінчани. А вперше я познайомилася із Людмилою Григорівною, спочатку із її творчістю, а потім із нею, бо заспівала її пісню, яку вона написала. Хусточка Тернова. Ой, ти хусточко Тернова, гарна староками, залишилася у садок від мамної мами. Дорога наша сестра, дорога наша подруга, дорога берегине української пісні, роду свого, приємницю українську, Тернову хустину на свої плечі, і хай вона оберігає тебе, ця хустина буде твоїм оберегом, як ти є дійсно справжня берегиня. Носи її на згадку про наш творчий колектив.
баба поспішає, а сусідський пес кудлатий її не пускає. Стала баба, як вкопана, та й кричить: «Тетяно, забери собаку свого, бо буде погано». А та очі перемружила, каже: «Не кричіть лиш, як укусить мій собака, то вийдете заміж». Справді, є така прикмета: відпускай собаку, хай кусає за коліно, за стегно, за руку. За сідницю ні, не треба, бо буде боліти. А мені ще доведеться на стільці сидіти, коли прийде наречений косу розплітати. Ще й відлуня буде пісню весільну співати. Я маме скажу, що піду назбирати квіточок.
зорями червоними.